На дальньому пляжі Тернополя людей не бракує і в будень. Приходять сюди відпочити після роботи чи навчання. Тернополяни розповідають, справжня насолода після політнього спекотного дня – зануритися у прохолодну воду. А оскільки альтернативи у Тернополі немає, залишається дальній пляж. Думки тернополян розходяться. Одні вважають, купатися у Ставі безпечно, а інші – ні. Досить безпечно. Не знаю, були там на циганці, щоб визнати, там гірші умови, можна сказати. Дальній пляж – єдине досліджене дно на дальньому пляжі, єдиний безпечний облаштований пляж, скажімо так, з рятувальниками. А як думаєте, безпечно тут? Думаю, що ні. Щоб діти такі маленькі могли купатися. І треба проточної води, щоб було чисто, а тут вода стояча. Вода у Тернопільському ставі під пильним наглядом санепідслужби. За останніми показниками вона не відповідає нормативним значенням за мікробіологічними показниками. За індексами лактозопозитивної кишкової палички та індексом ешеріхій колі. Дані показники перевищують нормативні значення приблизно в 2 рази. Цей рівень забруднення води можна оцінити як помірний рівень забруднення. Дана вода при купанні не становить загрози для здоров'я людини, оскільки патогенних мікроорганізмів, таких збудників захворювань, як сальмонельоз, дизентерія, золотистого стафілококу, холерного вібріону, в воді Тернопільського ставу не виявлено. Проте купатися в ньому ми не рекомендуємо. Ці зміни можуть бути пов'язані з різними факторами. Одна з ймовірних причин – висока температура повітря. Подібні перевищення санітарних норм води у Тернопільському озері, розповідають у санепідслужбі. В попередні роки були аж наприкінці літа в період цвітіння води. Інша причина перевищення санітарних норм – фекальне забруднення озера. Воду Тернопільського ставу все-таки потрапляє якесь фекальне забруднення, побутові стоки. Можливо, це пов'язано з весняним удобренням, скажімо так, городів прибережної зони річки Сереть, негерметичністю септиків приватного сектору, нерегулярним вивезенням з них стоків, які можуть потрапляти, власне, в воду Тернопільського озера. Епідеміологи застерігають тернополян, для їх же безпеки купатися лише у спеціально призначених для цього місцях. В Тернополі воно єдине – дальній пляж. Купатися деінде у Тернопільському озері заборонено. Потрібно також дотримуватися кількох простих правил. Не купатися, якщо на тілі є подряпини, порізи, не заходити у воду людям похилого віку, у яких слабкий імунітет, та дітям. Після купання у відкритій водоймі обов'язково вдома потрібно прийняти душ.